Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Дені 3D. І сьогодні ми повідкриваємо паки нагороди за Вікенд-лігу. Дуже інтенсивна ніч, середина четвер. Я не так давно записав пак-опенінг, який проспонсорували глядачі. І ще не встиг продати всіх гравців, як побачив, що доступні вже нагороди за Вікенд-лігу. Що я встиг зробити між пак-опенінгом і до того, як помітив, що вже нагороди доступні? Я продав купу гравців, заробив на пак-опенінгу поки що 1030-35, плюс у мене Мувембер ще не проданий, він зовсім квіксельний, за 10 тисяч. Ну і ви скажете, як же ж ти заробив 30-35 тисяч, а от ви вже побачили, що я купив Тоні Кроса. І хотів перевірити, як грає Тоні Крос і Паулета. І тут я побачив, що нагороди вже доступні. Тому зараз відкриємо. Знаєте, в цю ніч тільки не вистачає одного. Ну, крім того, що нам може щось випаде, а може щось і не випаде. Не вистачає зайти в EA Access і побачити, що вже доступна UFC 2 в The Vault. Ну, подивимось. Може після FIFA я зайду туди і вже буде доступно. Але поки що Food Champions, нагороди за Weekend League. Нагадаю, ми зіграли 20-20. Перший досвід, досить непоганий, золото 3, трошки не вистачило до золото 2. Ну нічого. І так, дивимось, 30 тисяч монет повинно бути, плюс начебто 2 преміум паки і один мега набір якийсь там рідкісних гравців. Начебто так. Ну головне, щоб 30 тисяч хоч дали. І головне, найголовніше, допуск до наступної Weekend League. Бо прийдеться цю ніч провести за дейлі нокаута. Ну, подивимось. І так, натискаю. Food Champions Weekend League, золото 3, виконано. Чудово. І так, ось і наші нагороди. 30 тисяч монет, один набір рідкісних гравців і два мега-набори. Ось так. Food Champions Weekend League, вітаємо. Ось ваші нагороди за Weekend League. Дякую, EA Sports. Так, дивіться, все правильно рахують. І допуск. Так, тепер можна просто цей Daily Knockout зіграти в задоволення, награти Тоні Кроса і так далі. Давайте спочатку глянемо ось тут. Нам однієї перемоги не вистачило, але пам'ятаєте, що в 39-му матчі просто у мене обірвалася сесія інтернету і таким чином я програв 0-3. Хоча рахунок на той момент був 0-0. Але потім вийшли українці у фіналі і розідрали свого суперника так, що у нього розідралось одне місце і він вийшов. Тому ось так. І так. Давайте в топ, ми ввійшли в топ мільйон, тому це дуже престижно. І давайте відкриємо наші паки. До речі, продався ще один гравець. Давайте подивимось, хто це. А це Фігейрас. Супер. Супер. Бачите, ще скільки стоїть. І плюс Мувембер я поки що не продаю. Також я не продаю Вієто, тому що він також квіксельний. І ще там кілька золотих гравців залишу на сквад челендж, якщо знадобляться. І так, а чому два паки? Зачекайте, мені обіцяли три. Ага, все правильно. І так, що у нас тут? Це мега-набір. 30 предметів. Гравці та предмети. 26 мінімум золотих, 18 рідкісних. Так само і тут. А тут 12 гравців, всі золоті, всі рідкісні. Давайте подивимося ще раз команду тижня. Хто не бачив пак-опенінг, то подивіться. І ось. Обамеянг. Бейл, обов'язково Бейл, і Обамеянг, це дві суперцілі, ну, П'яніч і Фірміно і Салах можна було б. Ну, подивимось. Легенда також, ми не застраховані від того, що нам випаде легенда. Та я і не хочу страхуватись від цього, нехай випадає. Ну і давайте почнемо, мабуть, з мега-наборів, а потім уже 12 рідкісних. Все-таки тут всі гравці. Тут всі гравці, і це може бути непогано. І так, перші мої паки за Weekend League. Ну і поїхали, давайте. Будемо вирощати чи ні? Я можу тільки сказати, що він насміхається з мене. Ну як в такому паку випадає найкрутіший Вальдес? Потім Маккарті, Перейра, ну це взагалі дерево, Ньйом, Окоре, Елісон, Вагнер,
Ріко, Анделькович, Пенальба, Гузан, Кордова. Купа контрактів. О, трошки фізформ, ЛФА, ЛП. Дві супер... О, жетон драфту! Оле-оле-оле! Бо я 15 тисяч не хотів на нього витрачати. Так, значить, оце і ось це. Потім купа Кордобо цих. Ну що це таке? Це все в список продажу. Так, іще півночі піде. Ти тільки не заглюч, я тебе прошу. Так, ну а це все у нас... давайте, як тут зробити? Погасити? Ну погасити, так. Гашу. Все гашу. І все в клуб. Ну непогано, що жетон драфту витягнув цей пак. Але Вальдес, він просто насміхався з мене. Ну, як можна в такому паку отримувати Вальдеса? Я вже думав, ну, хоча б, може, якийсь, ну, і Каркасіліс, ну, хоча б, ну, ну, таке. Ну, Дехея, може, ну. Ну, давайте. І ще раз, 30 предметів, і вони так пишуть, дивіться, тут 30. Так, Карл, 30 предметів. Ну, давайте, Карл. Є? І це Каріліо. Ну що, вся надія на 12 рідкісних гравців. Давайте подивимо. О, на Бабкін. О, це супер. Васки недавно дивились. Каріліо, Тельо, Вілсон. Вілсон уже вдруге нам падає FIFA 17. Фернандао. На Бабкін. Васки, Сторалі. Давайте я... Чому я йду і отак от не роблю? Тельо то можна спробувати? Ну, подивимось, скільки він коштує. Якщо багато коштує, то я його продам. Ейкрем, Діає. Ну, це, до речі, хто його знає? Я срібного продав за 10 тисяч, тому... Може, і все круто. Так, тут... Ого, ЛЗ, ЛФЗ. Просто рандом страшенний. Емблема Франції може комусь знадобитися. М'ячі. Ну, і тільки зараз не зависне. Ні, нормально все. Ну, а це все в клуб. Фізформи, контрактів тепер у нас, ого-го, завались. Добре, і так, ми когось там продаємо вже. Ну і найголовніше, 12 гравців, всі золоті, всі рідкісні. Ну що, Бейл не випаде, чи що? А ну давайте, я дивлюсь, не дивлюсь, дивлюсь, не дивлюсь. Кавані? Це Кавані? Ні, це Годін, це Годін. Ну це таке! Але перший, хто виходить у нас, непогано! Це 17 чи 18 тисяч. Краще б це був Кавані, мабуть. Хоча не факт, я не знаю, скільки Кавані коштує. Така голосна оця вся штука, я не знаю, навіть мене чутно чи ні. Куди ти дивишся? А ми його не так давно продали. Ну нічого, 18 тисяч, хоч щось. Але це 88, там же може бути ще 87. Алаба якийсь, ні? Ні? Так, ні? Косільний! Це непогано. Косільний, це 30 тисяч, от подивіться, зараз. Оце взагалі. І так, тут головне не квіксельнути. Цей, по-моєму, був 18, може трошки подорожчав. Ну, може трошки подорожчав, я його за 17 продав. А цей же ж 36 був. Арсенал падає страшенно, так? Чудово. 1060 ми візьмемо. Так, і ще плюс. Мустафі, вас, так. А тут все, мабуть, треба буде в список продажу. Хоча так не можна, так? Треба ось так от все-таки робити. Вас, Траоре, Даніло, Заха, Перес. Стоп, він і в пакопенінгу випав мені. Мюллер, іще один, але не той. Погба, але це просто тролінг. Муріель, Тіті і все. Чі-ті-ті. Так, ну і все в список продажу. Давайте зараз швиденько подивимось точні ціни Годіна і Косільни. І подивимось приблизно, скільки ми гарантовано беремо з Weekend League. Так, 30 тисяч нам дали. Плюс Годін. Так, це Тоні Крос. Приємно познайомитись. Годін. Годін, ну, тут десь буде, думаю, що тисяч отак от. Ні, подорожчав.
трошечки, але подорожчав. 18500. 18,5 – це 48,5, і косільний – це дуже вдало, це навіть вдаліше, ніж годін. Може, і з косільний щось придумаємо, до речі. Хоча стільки грошей. Може, на Рамоса ми націлимось зараз, так, десь 34. Ні, дивіться, 36. О, це непогано. Значить, 36 плюс 48, ой-ой-ой. Десь 84,5 тисячі ми беремо з Weekend League, не дивлячись на те, що у нас ще купа гравців. Не дуже класних, є Погба, звичайно, але трошки не той. Ого, ось, дивіться. Це спак опенінга, і тепер він іще раз мені випав. От такий він. Тому от іще купа гравців, я думаю, що до 120 тисяч ми можемо добрати, а там і Рамос. Давайте подивимось. Скільки коштує Рамос? Звичайно, якби зайшли в золото 2, якби не лагнув інтернет, це взагалі було плюс 15 тисяч іще. І там начебто два набори з гравцями і один мега-набір, начебто так. Ну я можу помилитись. Так, Рамос, давайте подивимось. Раніше коштував 120 тисяч. Звичайно, Рамос це такий дуже, дуже авантюрний хід, тому що у нього воркрейт в атаку високий, а в захист низький, по-моєму. Тобто він може вибігати ще більше, ніж Пепе. І він подорожчав. І він ще й подорожчав. Мабуть, не набагато. Щось всі подорожчали. Добре, що ми деяких гравців самі продали за дорожчу ціну. І так. 127. Ні, середня в захист, висока в атаку, і тому він може рватися, агресивним він може дуже бути, але спробувати, чому б ні. Ну подивимось, 37 тисяч є, плюс годін, плюс косільний і купа таких собі гравців. Тому ось такі нагороди, і найголовніше, що ми допущені до Weekend League, в якій, увага, якщо десь почули про легенду, то це не в цій вікенд-лізі, це в наступній. І те там максимум одна легенда. Ну це вже буде пізніше. Ось наша вікенд-ліга. Давайте подивимось. В золото 2, якби зайшли, рідкісний золотий набір у нас би був якийсь. І два рідкісних мега-набори. Тобто не було б набір рідкісних гравців, але от якийсь би був супер-бупер, мабуть. Ага, за золото 1 50 тисяч і дві штуки... Ох, треба в золото 1 якось входити, але спробуйте ж це зробити. Головне завдання у нас буде на цю вікенд-лігу, звичайно, 18 перемог. А там далі подивимось. Ну, головне, щоб не 0-40. Все-таки вже друга вікенд-ліга буде, і 0-40 не хочеться. Ну ось так. Така шалена ніч. Зараз вийду з FIFA, зайду в EA Access. І якщо там я побачу в The Vault EA Sports UFC 2, то це буде просто шик. На цьому будемо закінчувати. Підписуйтесь на канал, ставте великі пальці вгору. Запрошуйте друзів та знайомих, коментуйте і не забувайте про спільноту у ВК. З вами був Дені 3D. На все добре!